Так, всім вітання. Чути нормально. Там ще паралельно деякі спікери добігають, доходять, деякі допідключаються. Щиро всім вдячний, хто прибув офлайн. Дякую всім, хто підключилися до нас онлайн. Тема насправді обрана доволі цікава, так? Тому ми на сьогодні бачимо таку доволі велику концентрацію експертів, спеціалістів. Чому ми на сьогодні зібралися? Об'єктивно, в практиці бачимо, що є різне правозастосування з приводу одного і того ж самого запитання, так? Зокрема, що стосується ретроспективних оцінок. І ми бачимо на конкретних прикладах рішень вироків Вищого антикорупційного суду, де у трьох різних кримінальних провадженнях за доволі схожими обставинами суд в одній вказав, що такий вид оцінки є недопустимий і його не слід брати до уваги. Друга колегія зазначила про те, що це абсолютно прийнятно. І третя сказала, ну, залежно від обставин. Так? І це все дозволяє нам сказати, що ну, є проблематика, яку необхідно проговорити, описати. І, можливо, на сьогодні ми зможемо хоча б якось окреслити якісь шляхи вирішення. За результатами наших діалогів, за результатами, скажімо так, наших дискусій, ми зберемо ключові думки, бачення, і, відповідно, Асоціація правників України направить звернення в усі інстанції, які, скажімо так, так чи інакше можуть допомогти в цьому питанні, і в тому числі з приводу, можливо, необхідних якихось законодавчих ініціатив, щоб це питання врегулювати. Спікерів нас багато, тому ну, будемо представляти їх безпосередньо по ходу виступу. З модерацією також буде Олексій Носов приєднуватися. І, зокрема, передаю слово з приводу регламенту, щоб окреслити певні часові рамки для кожного спікера, щоб кожен міг висловитися. Всіх вітаю. З приводу регламенту ми будемо працювати наступним чином. Ми озвучимо питання, які були винесені на цей заход, в тому числі ті, які відправлялись у запрошеннях до наших шановних спікерів. І по кожному з них окремо будемо чути думку кожного з учасників сьогоднішнього заходу. Приблизний регламент, таймінг, точніше, на питання на учасника до 10 хвилин. Я прошу їх його притримувати за можливості, тому що у нас питань досить багато, їх як мінімум 5 і багато учасників. Тому, я думаю, ми можемо починати. Перше питання. Давайте одразу починати. Перше питання у нас стосується ринкової вартості майна. Що це таке, які особливості її встановлення, чи факт встановлення оцінювачем або експертом ринкової вартості в ході оцінки або експертизи відміняє необхідність доведення можливості продати конкретний товар в конкретній ситуації в рамках кримінального провадження. Якщо треба буде уточнити це питання, бо воно досить велике, шановні спікери, повідомте про це. І ми почнемо з пана Миколи, це адвокат практикуючий. Добре, вітаю, дякую. Я хотів би розпочати, виходячи з теми, яка задекларована, у нас питання про ретроспективні оцінки саме в у кримінальних провадженнях. І тут дуже важлива складова, їх дві. Це криміналістична складова, тобто з точки зору криміналістичної саме методики встановлення конкретних ознак складу кримінального правопорушення. І в кримінальному кодексі у нас дуже часто можна зустріти такі поняття, як завдана шкода, завдані збитки, тяжкі наслідки, які у формі певної шкоди, матеріальної шкоди. І бувають випадки, коли потрібно встановити розмір цієї шкоди з урахуванням ретроспективних оцінок, щоб визначити, які були ціни в минулому. Іноді кримінальні правопорушення, як відомо, вчиняються і розслідуються не відразу, а з тим, коли пройшов певний період часу. І тому в слідчій діяльності, в судовій діяльності правоохоронній виникають необхідність це встановлювати. І тут
зазвичай є саме криміналістичні аспекти, які тут поєднуються з питаннями економічної науки. Тому що крім критерію економічного, також є критерій і юридичний. Особливістю саме кримінальних проваджень і особливістю встановлення цих фактів саме у кримінальному судочинстві мають дуже важливу ознаку. Крім того, що у кримінальному судочинстві підвищені критерії доказуваності порівняно з цивільною і там господарською чи адміністративною юрисдикціями, але крім того, дуже часто і за позицією загально такого Верховного суду, суд діє як суд факту, коли є обов'язок у прокурора, а потім у суду встановлювати конкретний об'єктивний факт. І при аналізі якихось фахових думок, фахових консультацій, висновків експертів, то потрібно їх аналізувати не лише з точки зору довіри до фаховості експерта, а в суді доводиться аналізувати навіть конкретну наукову складову, виходячи з загальних наукових критеріїв, таких як об'єктивність, доведеність, можливість перевірити результати та інше. І в цьому і полягає саме методи криміналістичної вже науки, яка використовує знання з інших галузей науки для того, щоб встановити саме об'єктивний факт. Звичайно, з ретроспективними оцінками тут є певний конфлікт предмету дослідження, але все одно така необхідність доказування є, і цей формально-науковий конфлікт потрібно вирішувати. І тут хотілося б зазначити більш не про економічну складову використання і проведення таких оцінок, а саме юридичну складову. Наприклад, експерти часто в своїх висновках, коли визначають шкоду у кримінальному провадженні, розділяють критерій шкоди на економічну і юридичну. І так би мовити, себе окреслюють свою відповідальність, що вони відповідь дають виключно в контексті економічного критерію і не враховуючи питання юридичного критерію, що цілком є правильному. Але це означає, що для тих, хто використовує в подальшому такі висновки, потрібно все ж таки звернути увагу саме на юридичний критерій. А юридичний критерій в даному випадку полягає якраз у тому, щоб об'єктивно переконатися в достовірності і в об'єктивності тих висновків, які мають відображати не просто думку експерта чи його позицію на певний, а мають встановлювати конкретний факт. І думка експерта має допомагати суду, тобто тому, хто застосовує право, має лише допомогти правильно оцінити факт і переконатися, що він дійсно об'єктивний, такий і є. І, звичайно, на практиці це дуже складно зробити в певних, дуже специфічних знань. Звичайно, коли стикаємося з різними галузями знань, в самих різних галузах, і, зокрема, в економіці, звичайно, у юристів немає того обсягу економічних знань, які є у фахівців. І тому в даному випадку, оцінюючи об'єктивність факту, тут ми маємо якраз перевіряти конкретний факт. Ми не перевіряємо, умовно кажучи, в першу чергу там роботу експерта і не робимо так і критично. Наше завдання – відповісти і суду, і ми ставимо таке питання перед судом, відповісти лише на одне конкретне питання, чи дійсно те, що прописано в висновку експерта, це, наприклад, в інших фахових документах, ну, наприклад, звіт оцінювача, чи дійсно можна об'єктивно, достовірно, з можливістю перевірити результати, встановити факт, об'єктивний факт. І для цього є такий головний і дуже важливий критерій, без якого неможливо оцінити достовірність жодної експертизи, жодного фахового висновку – це вихідні дані. Більш того, навіть якщо б вихідні дані отримані з порушенням закону, умовно кажучи, то навіть сама достовірна експертиза може визнана бути судом недопустимим доказом. Тому ми все це питання юридичного критерію, і якщо там не поглиблюватися в питання допустимості доказів і отримання результатів, наприклад, в ретроспективних оцінках
є певні протиріччя, які на сьогоднішній день, на мій погляд, вони не вирішені. Вони полягають у різних методах і критеріях роботи експерта, наприклад, судового експерта, і оцінювача. І є навіть пряма протиріччя в законодавстві. Конкретно, наприклад, в такому прикладі. Закон про судову експертизу, встановлюючи принципи проведення судової експертизи, встановлює неможливість судовим експертам самостійно збирати дані. І навіть більш того, в цьому законі серед переліку дисциплінарних порушень, за яких може бути притягнутий експерт, зазначено такий вид порушення, як самостійне збирання відомостей для проведення експертизи. У той же час, в цьому ж законі про судову експертизу зазначено, що якщо експертиза проводиться, зокрема, з питань, пов'язаних з оцінками майна, то в цій частині використовуються положення законодавства про оцінку майна і оціночну діяльність в частині, методологічної частини. А якщо ж ми дивимося цю методологічну частину і закон про оцінку і оціночну майна, то там навпаки, оцінювач має самостійно зібрати і дослідити ринок. І виникає питання тоді, як це можна зробити. І тут виникає певний конфлікт. І виходить так, що, наприклад, в конкретних кримінальних провадженнях слідчі беруть, наприклад, звіти оцінювачів, а потім їх пропускають, умовно кажучи, так, через експертизу. При цьому експерт, він не дублює роботу оцінювача, а просто використовує його результати. Але, на мій погляд, тут такі протиріччя формальні є, і їх іноді дуже складно розмежувати. Але в будь-якому разі при встановленні от конкретних фактів, як факту, я хочу сказати про факт і ще окремо хотів би зазначити про різні стандарти незалежності роботи різних видів фахівців. Наприклад, спеціаліст – це один рівень, а експерт – другий рівень. Але повертаючись до встановлення факту, то, звичайно, встановлюючи об'єктивний критерій, якщо ми кажемо про ретроспективну оцінку конкретних аспектів, то, звичайно, складність в правозасуванні полягає в тому, що суд і адвокат або прокурор, ми змушені перевіряти відповідні висновки фахівців на їх достовірність і можливість їх перевірити. Щоб це не було просто позиція спеціаліста, експерта, яку неможливо логічно, достовірно пояснити і перевірити. Ми змушені також дивитися і на методологічну основу. Нам в цьому питанні важко, оскільки ми самі не фахівці, і маємо цьому аналізувати. І, звичайно, в критеріях, коли ми дивимося, що головного, чим для нас відрізняється ретроспективна оцінка з методологічної точки зору від поточної, полягає, перш за все, це в усіх, як я зазначив вище, вихідних даних, яка просто полягає в тому, що вихідні дані мають бути не пізніше дати ретроспективної оцінки. Хоча розуміємо, іноді їх також треба враховувати. І так дуже коротко хотів коснутися різних стандартів незалежності. Закон про судову експертизу встановлює підвищений рівень захисту експерта, підвищений рівень його незалежності. Не можна втручатися в його роботу, надавати, пропонувати і радитися з ним з приводу результатів експертного дослідження. Втручання в роботу експерта переслідується окремо за кримінальним кодексом. Разом з тим, таких саме стандартів незалежності інших фахівців, наприклад, оцінювачів, таких стандартів немає фактично. Звичайно, також є відповідальність за втручання в роботу оцінювача, однак рівень незалежності принципово різний. І це має свій прояв у тому, що у кримінально-процесуальному законодавстві вважається джерелом доказів. І лише недавно, відносно недавно, там ще в 2020 року, у нас внесли зміни в КПК, яким дозволили використовувати, наприклад, звіт оцінювача
використовувати як доказ. До цього цього не можна було робити. Причому це ввели обмежено, лише щодо проступків. І неможливо використовувати, наприклад, для злочинів. Але є така, що можливо використовувати за умови. Потрібно звертатися до слідчого судді з простим питанням. Дозволити використовувати в якості джерела доказів для доказування саме злочину і отримати ухвалу суду. І тоді можна використовувати. Тобто сам факт наявності інших різних підходів, допустимості звіту оцінювача і судової експертизи для доказування якраз встановлює і вказує на чіткий різний рівень незалежності. Тому всі ці такі проблеми, вони існують. Я так, можна сказати, більше поставив таку проблему і сподіваюся, що ось інші спікери ми зможемо, і я особисто і для себе зможу знайти відповіді на окремі питання. Тому дуже дякую. Дякую, пане Миколе. Фактично, це ми трошечки не по питанням пішли. Ми проговорили, чому ця проблематика важлива і кого вона стосується в першу чергу. Тому що дійсно є кримінальні провадження, які мають навіть вироки, в яких подібні проблемні, давайте їх так назвемо, оцінки використовуються. Але повертаючись до плану нашого заходу, ми би хотіли розділити це на елементи, і ретроспективна оцінка якраз буде в четвертому питанні, ми про неї поговоримо окремо. Повертаючись до першого, далі зможуть виступити якраз таки спеціалісти в оцінці. Наступний доповідач буде Яків Маркус, це Українське товариство оцінювачів. І повертаючись до першого питання, яке звучить, що таке ринкова вартість майна і які особливості її встановлення? З вашого дозволу, продаю вам мікрофон. Може, я передам слово Іванові. Ринкова вартість і справедлива вартість – це твоє. Дякую, Іванова Ірина Борисівна, Українське товариство оцінювачів. Що таке оцінка? І це суб'єктивне поняття взагалі. Всі ми оцінюємо по-своєму і у кожного своя точка зору. Тому і була розроблена в свій час концепція ринкової вартості як інтерсуб'єктивної оцінки, тобто узагальнений погляд на корисність речі з точки зору усіх учасників ринку. Тобто ринкова вартість, вона не притаманна речі взагалі, а вона виявляється шляхом аналізу ринкових даних. Вона така гіпотетична, вона є, але її... Абстракція, це певна абстракція. Тому ми завжди маємо знати, що ми ринкову вартість можемо визначити тільки аналізуючи ринкові дані і більш ніяк. У зв'язку з цим не наші, а міжнародні стандарти оцінки, вони дещо від наших відрізняються. Зразу хочу сказати, що вони більш розлогі і більше дозволяють оцінювачу робити припущень, використовувати різні матеріали, зараз швиденько скажу. Що кажуть міжнародні стандарти? Що ви можете визначити ринкову вартість, виходячи з певного рівня тих даних, які ви застосовуєте. Міжнародні стандарти оцінки РІКС, це... Королівський інститут сюрвейерів, так, встановили три категорії об'єктивності ринкових даних. Перша сама, сама гарна, це прямне порівняння. Другі – деякі припущення. А третє – взагалі, така інформація, яку ви можете знайти у тому чи іншому випадку, якщо нічого нема. І тому, коли ми кажемо про ринкову інформацію, а особливо спираючись на вимоги оцінки
ретроспективної і визначити ринкову вартість як ретроспективне, виникають певні застереження в високому рівні невизначеності такої оцінки. В наших документах українських ретроспективна оцінка взагалі розглядається дуже так, ніяк. От десь є, десь нема, нема. Десь нема, в документах нема, але в публікаціях зустрічається. А ось міжнародні стандарти оцінки, я маю на увазі єдині стандарти професійної оцінки Американського фонду оцінки, прямо вказує, що ви можете визначати ринкову вартість як ретроспективну, спираючись на ринкові дані, які ви маєте прив'язати до тієї дати, на яку ви визначаєте цю оцінку. І більш нічого. Коли таких даних нема, починається висока невизначеність оцінки. Ви можете допустити якісь посилання на другі джерела, або на свідчення навіть, або докази інших оцінювачів, що вважається не зовсім гарним доказом. Проте, ретроспективна оцінка може існувати, але ви маєте розуміти, що вона, їй притаманний високий рівень невизначеності. Який має бути зазначений у звіті. Обов'язково. Ми добре розуміємо, що ми працюємо з суб'єктивними думками, тому завжди треба у звіті зазначати ступінь невизначеності. Якщо повернутися до першого питання про об'єктивність і доказовий характер, я хотів би звернути вашу увагу на те, що у оцінювачів об'єктивним світом, фактами слугує лише ринкова інформація. Це не тільки дані про купівлі-продаж об'єктів. Це ціни оренди, це витрати, це ставки доходності. Тобто спектр великий. Саме за це оцінюєш і несе відповідальність за збір цих даних, а потім починається інтерпретація. Фактично, відповідальність оцінювача визначається нормами професійної етики, де дуже чітко зазначено, в перших строках зазначається, що я не маю жодного відношення до сторін угоди, не маю жодного відношення до майна. В тих же американських стандартах навіть забороняється, якщо ви оцінювали це майно 3 роки тому, ви не маєте права знову оцінювати. Такі норми професійної етики, які визначають незалежність суджень оцінювача від, будемо казати, зацікавлених сторін, прописані майже у всіх саморегулівних організаціях. От у нас в Українському товаристві є кодекс професійної етики. Що буде, якщо порушується? У вас скасують сертифікат. Все, ви не будете займатися оціночною діяльністю. Це не кримінальна, це професійна, але це відповідальність є. На питання, як тут сформульовано перехід до справедливої вартості. Можеш продовжити, я потім... Давайте уточнимо. Є два поняття справедливої вартості. Є справедлива вартість відповідно до стандартів звітності, є справедлива вартість відповідно до міжнародних стандартів. Справедлива вартість – це, якщо ми йдемо ринково, давайте, щоб було зрозуміло. Ринкова вартість – це не єдиний термін, який відповідає вимогам об'єктивної оцінки, будемо казати, яка ґрунтується на даних, створених в ринковому ціновому
утворені. Тобто ми кажемо про дані від ринку. Це ринкова вартість, це ринкова орендна плата, щорічна ринкова вартість. Це справедлива вартість за визначенням міжнародних стандартів фінансової звітності. Це поточна операційна вартість, визначена відповідно до міжнародних стандартів фінансової звітності публічного сектору. Це валова вартість девелопменту, такий нюанс, це ринкова вартість завершеного розвитком об'єкту до знецінення. І близькар до вас повинна бути так звана дійсна вартість. Дійсна вартість – це вартість за визначенням пленуму Верховного суду. Це та ціна, яку ми можемо отримати за даний об'єкт в даному місці, в даний час. Тобто це все, ну, будемо казати, є такий вираз «трансакційне ціноутворення». Тобто якщо ми беремо відомості з ринку, а не нормативні, ті, що є у фінансовій звітності, там історична вартість, інше, ми маємо об'єктивне підґрунтя казати, що наша оцінка об'єктивна. Протягом, остання фраза, протягом з 94-го до 2007 року у міжнародних стандартах була фраза: професійно визначена ринкова вартість є об'єктивною оцінкою, за якою передаються права на певне майно на конкретну дату. Все, дякую. Дякую. Да, якщо з вашого дозволу, пані Ірино, у мене було питання з того, що ви сказали насправді. Ви зазначили, що, якщо я правильно вас почув, що ринкову вартість можна визначити ретроспективно, якщо дані прив'язати до дати. Так. Це дані до дати оцінки чи після? Це на ту дату, на яку визначається вартість. Тобто всі, що були до? До. Угу, можна. Але зрозумійте правильно, дуже часто, а в нашому ринковому середовищі така інформація на вагу золота. Міжнародна спільнота звикла спиратися на дані, які зберігаються десятками років. У нас такої розкоші нема. І тому ми дуже обережно відносимося до ретроспективної оцінки. Проте вже зараз є і аналітичні дослідження, аналітичні бази, які дозволяють принаймні до 2017 року використовувати дані на певну дату. Але все одно, чому ринкова, коли ринкова професійна визначена оцінка є доказом? Коли я зробила оцінку, він зробив оцінку, ще хто зробив оцінку, і в нас більш-менш співпадають результати. Це називається ретікація, повторюваність. Питання? Ми повторюємо результат. Якщо можна, я про дату. Звичайно, можна. Про дату, щоб було зрозуміло. На сьогоднішній день, ну, от ми з Іриною використовуємо інформаційний ресурс Авізо. Там можна знайти ретроспективні. Ми використовуємо інформаційний ресурс Геопортал Увікона. Там теж на конкретну дату. Це перший ступінь, перша категорія порівняльних доказів, про які казала Ірина. Це записано, до речі, в нашій методиці по визначенню шкоди в загальних засадах, що була затверджена. Це єдиний документ, де є ретроспективна оцінка як ринкова. Да. А чому не можна використовувати дані після? Після можна, але ви тоді попадаєте в другу категорію. Ви оцінюєте на сьогоднішній день, проглядаєте індекси цін, як вони змінювалися, але ви повинні написати, що це вже друга категорія, що достовірність нижче. Є і третя. Немає жодних інформацій. Ми вже з такими стикаємося.
Але є інформація про доходи сьогодні, про доходи вчора, сьогоднішні ціни. Тобто ви можете, але це вже третій рівень. Це вже не єстівне. Да. Ну, є. Якщо в процентному відношенні ви кажете, ну перший це достовірність, ну там ми розуміємо, що в будь-якому випадку це певний рівень суб'єктивності, нехай там, ну там 95, так? Другий рівень, умовно. 10%, 60, може 50. А, настільки прям різниця. Це вже... Ну я ж кажу, воно не єстівне. Я розумію. Хорошо, да, дякую. Будь ласка, запитання. Українська товариство оцінюючих амфітеатрів Олексій. Я залишу вам, а може бути потім в електронному вигляді дам, лист фонду держмайна як регулятора. Українська товариство оцінюючих в 2019 році зверталася до фонду держмайна щодо тлумачення і поняття щодо можливості здійснення оцінки майна на дату, що суттєво відрізняється від дати складання звіту про оцінку. Саме що стосується звітів з оцінки та досліджень експертів. Здесь дуже так, аж на п'яти аркушах, розписано, але висновок якби так наступний. Зважаючи на викладене за умов об'єктивної невизначеності, висновок може бути наданий в якості діапазону, в якому з достатньою вирогідністю, на думку виконавця звіту про оцінку, експертне дослідження станом дату визначення вартості могло знаходитись значення вартості об'єкта оцінки або експертне дослідження. Таким чином, результат оцінки майна за умови значної різниці між датою оцінки та датою складання звіту про оцінку експертне дослідження не може бути категоричним за висновком, а повинен відображати вирогідне значення вартості. Тому що це совершенно нормально те, що Ірина Борисовна сказала, що зараз якось якось скаже, тому що у нього по цьому було навіть дослідження. А тому, що вирогідна вартість, коли пройшло 4-5 років, вже дійсно, коли в тебе немає даних об'єктивних, і все ж таки бомтеріть склалося таке, ну то, що бомтеріть є, рівень об'єктивності даних, які використовує експерт або оцінює через там 5 років. Ну все ж таки пропонується завжди, і там 95-100% ти вирішиш, коли в тебе є дані, які в тебе є до дати оцінки. Тому що тлумачення після, ми столкнулися з наступним. Коли бомтеріть судові експерти, беруть дані після, пишуть, що в цьому районі вартість складається нерухомості від і до. Беруть верхню цифру, перемножують, і СБУ визнає головну справу і тому подобне, а оцінюєш, а це підвал. А от він сказав, в цьому районі. Знаєте, таку, вон там, десь в цьому районі, і визнає головна справа, і починається розкручуватись інші речі. Ну, а щодо суддів вищої інстанції, це окрема розмова, тому що дійсно Верховний суд розказав про те, що вартість пакету акцій тільки визначається методом накопичення активів витратним підходом. Ну, це таке ж, знаєте, є. Дякую. Дякуємо. І пан Яків, да. Ми дещо відхилились від того питання, яке було прописане перше – різниця між ринковою і справедливою вартістю. Звідки Олександр Іванович сказав правильно, що справедлива вартість – це вартість, передбачена фінансовими стандартами фінансової звітності, але є і справедлива вартість, яка виникла в кримінальному провадженні. От в мене, може, єдиний документ, який аналізує різницю між справедливою вартістю і вартістю ринковою в конкретному прояві, про що йде мова. Виникло декілька, не адвокати мені підтвердять цей факт, виникло декілька справ, коли звинувачують організацію, яка купляє за державні кошти якісь товари. Це стосується Укрпошти, Укрзалізниці, портів і так далі. І що їм ставлять у вину? Що їх вартість, по якій закупили товари, не відповідає ринковій вартості. От в цій брошурі, яка називається «Методичні рекомендації з оцінки вартості закупівлі майна за державні кошти», наведено 9 відмінностей між ринковою і справедливою вартістю. Я не буду їх всі зачитувати, але тільки два пункти. Перше,
в справедливій вартості безпосередньо не може бути кількість невизначена, точність, невизначеність результату. І в справедливій вартості вона стосується конкретної угоди купівлі в тому об'єму, в тому строку, в той формі, як було заплачено. І тому, коли ми чуємо яйця по 17, це дійсно ціна, яка не може бути, але її не можна порівнювати з вартістю у сільпо. Та ця вартість – це угода, як правило, на аукціоні. І вона відповідає обсягу, строкам, формі оплати і так далі. Існує, може і не всі знають, така примірна методика оцінки вартості, що видана Міністерством економіки. Я перший раз бачу, щоб методику називали примірною, і вона таки, да, дуже примірна. Я спробував більш конкретизувати цю вартість. Я залишу декілька брошур, яка і розглядає, що ринковий не може бути. Може бути тільки справедлива, яка відповідає оцій угоді між двома покупцем і продавцем. Да, вона базується, може використовувати дані ринкової, але це не ринкова. І ці, на жаль, є декілька кримінальних справ, які де підміна справедливої вартості ринкової. Це по першому питанню, що ми говорили. Чим вони відрізняються? Суттєво. Інша природа, інші умови. І в справедливій вартості не завжди розглядається головний принцип ринкової вартості, найбільш ефективне використання. Все. Спасибі. Дякую вам. Дякую всім ще раз. Скажіть, будь ласка, а які взагалі є види вартості, які використовуються в оцінці, і чим вони відрізняються від ринкової? До вивчення стандартів. Є всі два класи. Це ринкова і неринкові види вартості. Пункт 19 стандарту. Якщо ми будемо тлумачити стандарт, ми отсюди не вийдемо. Будь-яка вартість виконує вид вартості, виконує певну функцію. Якщо ми кажемо, що це відображення точки зору однієї особи, ми маємо справу з так званою інвестиційною або синергетичною вартістю. Тобто ця вартість, відображає інтерес певної особи. Якщо ми маємо справу з конкретним покупцем і з конкретним продавцем, про те, що казав Яків Ісакович, ми маємо справу з справедливою вартістю. І третя функція – це ринкова, яка відображає, колективну точку зору учасників ринку. Звісно, учасники ринку кожні мають свої точки зору. Це потребує узагальнення. Існують спеціальні правила узагальнення, прийняття. Справа у тім, що залежно від стану ринку, ми можемо казати про систематичний ризик при оцінці. Його називають ринковий ризик, коли вхідні дані мають широкий діапазон розбросу, немає центральної тенденції. Але це вже завдання оцінювача, і є відповідні методи, які дозволяють зменшити цей ризик. Дякую вам. Я спробую звузити, щоб ми все ж таки зрозуміли, чому я задаю це питання. Чому в кримінальному процесі, взагалі, в оцінках, які потім лягають в кримінальні провадження, використовується саме ринкова вартість, а інші заборонено використовувати? Якщо ви можете коротко це прокоментувати. Дуже коротко. Це рішення суддів. Ви знаєте, що оціночна практика розвивалася в Сполучених Штатах, в Великій Британії, де не кодексне законодавство, а
Прецедентно. Прецедентно. І саме суди настоювали, і вся історія розвитку ринкової вартості – це якраз в більшості випадків рішення суддів. На вашу думку, неринкову вартість можна використовувати для врахування збитків? Вважаю, що ні. Ринкова вважається справедливою вартістю для всіх. Розумієте? А всі інші, вони когось, але чиїсь інтереси та порушують. Коли це інвестиційна вартість, то, як правило, вона відповідає інтересу інвестора і може зовсім не відповідати інтереси для тих, для того власника майна, на яке націлився інвестор. Таке теж може бути. Я вибачаюсь, там було таке питання, чи може угода відбутися не за ринковою вартістю? Може. І відбувається. І практика і наша, і в інших країнах, та хоч за копійку продавай, но на що спирається, чому ринково вважається справедливою? Бо так сприймає ринок. Ти можеш договоритися, продати вище, нижче, але податки ти сплачуєш з угоди з ринкової вартості. От і все. Ну це усталена міжнародна практика. Ми інколи зустрічаємо справедливе ринкова, але є і просто справедлива вартість, про те, що я казав. І ця брошура виникла не просто так, а прийшов адвокат, який захищав інтереси особ, організацій, які закупали, скажімо, якісь товари, і їм пред'явили претензії, що не ринкова вартість. А, ну, наприклад, там борошно. Але ж це залежить від упаковки, від строків, від об'єму, від платежу відстрочений чи інший. І тут ринкова не працює. Але ринкова є базою, від якої ми йдемо до тієї угоди, яка була. Ну, я так бачу, що ми так розглядаємо і перше, і друге питання. Вони пов'язані між собою. Тому, дивлячись, що ми вже час, одну годину витратили, треба перейти до третього пункту. Я з вашого дозволу приєднався, Сергій Борисович, суддя Кримінально-Конституційного суду в складі Верховного суду. Щиро дякую, що завітали до нас. Ми встигли проговорити і, ну, окреслити якусь частину так, тих тем, зокрема, турбує що? Як правників, так і, ми розуміємо, експертів, оцінювачів. Ми на сьогодні маємо ряд схожих обставин різних позицій судів, зокрема, і Вищого антикорупційного суду. І, зокрема, в тому числі, застосування такого трактування ретроспективної оцінки. В одній справі суд каже, що це можливо, в іншій категорично ні, і в третій каже, що залежно від обставин. І ми розуміємо, що, знову ж таки, без конкретики, але загалом, оскільки одні схожі обставини трактуються по-різному, то ці кримінальні провадження з великою долею ймовірності дійдуть до Верховного суду. І тому, можливо, ви нам допоможете в цій частині. Ми проговорили, що таке ринкова вартість, в чому різниця між ринковою вартістю і іншими видами вартості, заслухали експертів, і, зокрема, долю, як вони зазначили, ринкової вартості і інших видів, і їхня доля ймовірності. Так? Тобто ринкова – це умовно 95, а всі інші – це вже менше 60. Ну і відповідно в цій частині хотіли би, можливо, вам що є прокоментувати. Дякую. Я дуже радий вас бачити. Я взагалі прийшов сюди послухати. Більше. А можна? Я... Нас Працюю. Більш прийшов, щоб почути і фахівців, в даному випадку, в сфері все ж таки економіки. І оскільки я навіть собі знайшов статтю на питання, яка буває види вартості, це КНЕО імені Гетьмана. І, безумовно, я як юрист мало в цьому орієнтуюсь, але
Ну, давайте почнемо з того, що ми розуміємо, що результат висновок оцінювача, він може сприйматися в якості доказу лише в тому випадку, коли сторони не оспарюють цю вартість. Якщо йде спір щодо вартості, то безумовно суд зобов'язаний залучати експерта для проведення експертизи. І я трошки почув виступаючого і хотів би також запитати, а чи експертні установи, яку використовують яку методику для встановлення якої вартості? Все ж таки ринкової, наскільки я розумію, а не справедливою. Тобто до тих пір, поки Мін'юст не буде, Мін'юстом не буде затверджено якісь нові методики, які б визначали іншу, аніж ринкову вартість, експертні установи, ну, навряд чи зможуть давати висновки інші, ніж на основі встановлення ринкової вартості, наскільки я розумію. Це так, так. Зараз, дозволите, що хочу сказати? Що хочу сказати? Ми працюємо в рамках наших стандартів і міжнародних стандартів оцінки. За визначенням, ми тут вже казали, ми збираємо ринкові докази самостійно і за це несемо відповідальності. Збираємо докази, вивчаємо, інтерпретуємо, узагальнюємо і тільки потім оформлюємо звіт. Експерт судовий при всіх фаховості він не може збирати самостійну інформацію, а використовується, користується тою, що в нього йому дадуть і що в нього є. І по визначенню і міжнародних, і наших стандартів він не може визначити ринкову вартість. Угу. Ні, ну може називатися я перша красавиця королівства. Далі що? Я вибачаюсь. Міжнародна судова практика каже, що відповідає за ринкову вартість тільки професійний оцінювач. Господарські справи, ще якісь, але у кримінальному. Але у кримінальному провадженні, ну, ми ж розуміємо, ну, ви мені можете надати хоча б один приклад, коли висновок оцінювача, який оспорюється стороною, оспорюється, ну, в даному випадку, якщо ви кажете, що оцінювач встановлює вартість меншу, ніж ту, ну, скажімо, ринкову вартість, в суди послали саме на висновок спеціаліста. При всій повазі до вас, як оцінювачі, наократно на висновок оцінювача не при спорі. Зачем ви перейдете? От є законодавство страны. Є комітет суддів, хто встановив експертизу. Є комітет судів експерт. Що експерт не саме не судовий експерт, який має помочь, а це саме фахівець, який може бути. Що висновок судового експерта це такий же допис, як і звіт оцінки. Розумієте? Стоп. Згідно з якого законодавства? Побачте, згідно з якого законодавства? Ну, хто такий експерт, судовий експерт? Експерт може бути. І включений до єдиного реєстру експертів. Ну, про що ви кажете? Експерт зобов'язаний дати документ, так, це зрозуміло. Ну, слухай. Так. Тобто, ідентифікація особи, не особисто оцінюючи по судовій експерті. Так, суб'єкт. Судовий експерт діяльність, кримінальне провадження, здійснює державну дискреційну установу. А в інших випадках також судовий експерт, який не є працівниками залежного суду, та інші фахівці, в тому числі експерти, з відповідних галузей, знань, порядку, умов, визначення.
скажіть, будь ласка, ну це ж я ще студентам казав про те, що інші фахівці, які не є експертом, дійсно можуть залучатися до проведення експертних досліджень в тих випадках, коли в експертних установах нема таких фахівців, або це вузько якийсь спрямований, ну, вузький напрямок. Коли у нас є і державні експертні установи, ну, державна експертна установа може провести цю експертизу для встановлення? Я вимушений втрутися, давайте, будь ласочка. По-перше, нагадую про повагу. Ми тут дискутуємо, ми не переходимо на спори. Дякую велике за вашу думку. Я все ж таки, ви підняли руку і скажіть, будь ласка, в яких провадженнях ви можете навести конкретні приклади, коли є висновок експертизи, експерта, а суд посилається на висновок спеціаліста-оцінювача, при наявності спору між сторонами, в даному випадку, я думаю, що сторона обвинувачує в будь-якому випадку оспорює цей висновок. І суди послалися, сказали, ні, висновок експерта – це фігня, а давайте ми візьмемо до уваги лише висновок оцінюючих. Можете? Я можу відповісти на ваше питання, насправді, не називаючи справу ні в якому разі, але є випадки, коли існує висновок експерта-оцінювача, як спеціаліста, на який зроблена експертиза-калькулятор економічна, яка просто рахує з цих цифр збитки. І суд посилається як на оцінку майна. Це інша справа, коли експерт посилається на висновки спеціаліста. Він це є і в судово-медичній галузі, і в інших галузях експертної діяльності, не питання. Але мова йде про те, що в даному випадку експерт погоджується з тією оцінкою, яке зроблено. Проблема в тому, що той експерт, який проводить, наприклад, економічну експертизу, він не оцінщик. Він не погоджується і не суперечить цій оцінці. Він просто бере цифру кінцеву і рахує з неї збиток. Тобто це не той вид експертизи. Як то, щоб у нас будь-які фахівці, які мають знання і сертифікацію, можуть бути представлені в будь-якій справі кримінальне провадження у тих судах. Тому що інститут судового експерта, хто виглядів, яким є щодо окремих регулювань, які стоїть фонду, регулятор оцінки, і ми різки регулюють дуже багато питань, і поліс сам їх вартість, і різно буде, там розстріляють там кримінальні речі, тому тобто. А де є вартість? Це регулюється міжнародними стандартами оцінки, національними та іншими. Я 100% за, коли наш Мін'юст розробить, затвердить ці правила оцінки згідно з міжнародними стандартами. Інакше. Так. Колеги, ми зібралися проговорити, зафіксувати думки і потім далі звернутися подальшими діями. Ініціювати це питання. Було питання за ОК. Але досудового експерта з питань визначення вартості майна, він повинен виконувати повністю методологію, яка затверджена саме для оцінювача. Таким чином, як оцінювач, так і судовий експерт, вони використовують одну методологію, і якщо вони могли б використовувати її вірно, вони приходять до однакове висновку. Що? І тому, ну, ви ж розумієте. Якщо вони застосовують одну і ту ж методику, і, як ви кажете, приходять до одного висновку, то і проблем немає. Я до того, що Мін'юст не потрібно затверджувати окрему методику визначення зараз. Скажіть, будь ласка, джерела доказів – це висновок експерта. Якщо ми, ну, у нас вже передбачено по проступкам, да, законодавець намагається розширити коло джерел доказів. Якщо зробить наш законодавець такий крок і скаже, що не тільки висновок експерта, а висновок спеціаліста також є джерелом доказу, то тоді ми можемо казати, будь ласка, спорте оцінювач з експертом в суді на умовах змагальності. А спорте, як це в англо-американській системі права.
В іншому випадку, суд, поставте дійсно себе на наше місце. Да, суд при всій повазі до оцінювачів, можливо, ви зрозумієте, що юристи залучають спеціалістів в цій галузі, тому що вони не розуміються на економіці, бухгалтерії і так далі, тому подібне. Але будь-який суд, перш за все, якщо є висновок експерта, да, це як за кодексом написано, що немає заздалегідь встановленої сили, але при незгоді з висновком експерта він має мотивувати, чому він не згоден. Якщо є протиріччя між двома судовими експертизами, суд зобов'язаний призначити ще одну експертизу, вже чи комплексну, чи комісійну, якщо мова йде про спеціалістів в одній галузі. І тільки в цьому разі він може покласти такий висновок в основу свого рішення. Проте, навіть тут питання значно ширше, я б до колеги б звернувся, значно ширше. Безумовно, нам треба, щоб у нас були дійсно незалежні експертні установи. І для цього, на мій погляд, їх треба відокремити від наших правоохоронних органів, а зараз ми спостерігаємо дещо іншу ситуацію, наприклад, з НАБУ, яка бажає отримати свої експертні установи. І тоді, я ж бачу, що така спільнота оцінювачі, вона дуже потужна спільнота, і якщо ця спільнота буде впливати на Мін'юст для розробки якихось методик, які, як ви кажете, відповідають міжнародним, європейським там стандартам, то це буде тільки краще для нас. Розумієте? Можливо, я десь вліз не туди, куди мені потрібно. Зміни кримінального процесуального законодавства, щоб висновок оцінки мене виконав. Можливо, я не буду тут заперечувати, можливо, нам треба розширити, ми розуміємо, що, давайте так, ми адвокати, я колишній адвокат, я знаю, що таке звернутися з клопотанням про призначення експертизи, і скільки відсотків у мене є можливості дійсно отримати, щоб слідчий, по-перше, задовольнив таке клопотання, та навіть через слідчого суддю, не завжди, приходиться, можливим призначити, залучити експерта для проведення експертизи. Можливо, безумовно, якщо ми кажемо, що сторона захисту має, зараз вона безумовно порівняно зі стороною обвинувачення в обмежених можливостях збирати докази, насамперед, цих доказів. Можливо, і треба надати можливість їм звертатися до спеціалістів, і хай вони в суді, як в англо-американському процесі. Один фахівець з другим фахівцем сперечаються, доводять перед судом, хто з них прав і яка вартість є справедливою. Ринкова чи якась будь-яка інша? Давайте, підсумовуючи, дивіться. Я є експертом-оцінюючим і судовим експертом. І коли до мене звертається адвокат з якихось питань, майнового характеру, я кажу, в даному випадку звертайтесь до мене як до судового експерта. Не тому, що як судовий експерт я буду працювати краще, ніж оцінювач. Ні. Судова експертиза дозволяє ставити питання, які висвітлюють різні аспекти оцінки майна, до яких оцінювач не завжди пристосований, це не є елементом оцінки. Звіт, як правило, відповідає на просте питання – ринкова вартість, майна і так далі. А судова експертиза дає можливість аналізувати різні аспекти. Я задаю собі 3-5 питань. Але ж в мене є судова експертиза, де слідчий, не дуже розібравшись в предметі, задав
18 вопросів. 18 вопросів – це підтвердження нефаховості. Не можна задавати. І потім слідчий маніпулює цими вопросами. Мені не можна задати 18 вопросів, питань, бо я їх зведу до 3, 4, 5 – це максимум. Більше не може бути. Якщо у вас більше, значить ви повторюєтесь. От в чому різниця. Але ж права треба урівняти. Не може бути у судді, як зараз усталена практика, судову експертизу ми розглядаємо як доказ, а звіт не розглядаємо. Це не може бути, бо вони базуються на одних і тих же принципах. Переходимо до слідуючого питання. Так, дякую. Дійсно, в нас є наступне запитання. Я думаю, що ми ще однозначно подискусуємо і по ньому в тому числі. Так, якраз, пане, як і ви хотіли, з приводу третього питання, так, розмежування оцінки вартості нерухомого майна оцінювачем та будівельно-технічної оціночно-будівельної експертизи. Ми фактично так, перейшли і частково навіть зайшли сюди. Я зараз добавлю. Значить, я зараз працюю над складною експертизою, і мій помічник мені каже, я знайшов чудову статтю, яка концептуально розглядає особливості ретроспективної оцінки. Я його питаю, а хто ж написав цю чудову статтю? Я знаю, він говорить, знаєте, ви другий автор, а перший тут присутній Пасько за відділом КНІСЕ. В цій статті концептуальній розглянуті 6 положень. Чому, як повинна виглядати ретроспективна оцінка. Це і вихідні дані, і алгоритм оцінки. Це аналіз тої первісної оцінки. Чому виникла судова експертиза? Бо є питання до первісного звіту. Експерт повинен це розглядати. І от ретроспективна оцінка дуже часто це дійсно судова експертиза. Бо я задаю собі, мені адвокат задає питання, в чому недостовірність? Чим ви обґрунтовуєте? Яка достовірність результату? Бо рецензія відповідає за методологію, а достовірність результату – це треба подивитись, як ці цифри вийшли. І якщо там все правильно, наша ж тоді друга експертиза. Як правило, там не все гаразд. І експертиза розглядає різні аспекти. І один із аспектів є алгоритм. Це доказ достовірності. І в останній час в мене є такий, деякі судові експерти це застосовують, і я теж, синтезуючий розділ. В звіті це зветься інтерпретація результатів, де ти розказуєш усі етапи, як, що ця цифра, що ти отримав, це не випадкова, а вона обґрунтована. Вона виходить із всього цього аналізу. І в чому біда? В тих експертизах, що я роблю зараз, там їх 5 десь, зовсім різних, і полемізую, і там є первісна оцінка, первісна експертиза, моя, як правило, друга. Первісна експертиза в тих роботах, що я роблю, неякісна, упереджена. І отут ми підходимо до складного питання. Слідчий, коли виписує постанову, я це бачив, у постанові вже сказано, що занижена вартість, упереджена, і більш того, там часто наводиться вже збиток, звідки він взявся. У мене є дуже дикий приклад. Оцінювач оцінив майно 26 мільйонів. Добре. Експерт судового державного інституту, не буду називати, оцінив 40. Оцінив 40 мільйонів, а збиток 72 мільйони. Звідки може взятись
72 мільйони збитку, коли вартість в експертизі 40. Виявляється, що слідчий задав питання судовому експерту, а скільки вартує вартість права користування землею? Він сказав, там, 40, тут теж 40 мільйонів. Ці 40, вже ви ввійшли в ті 40, що він визначив майно. Слідчий додає ці 40 і отримує оті 70 мільйонів. І коли адвокат його питає, як це можливе, він каже, ви погано навчались, треба знати арифметику. І оце йде по статті, де світить людині, який підписала договір куплі-продажі, 5 років. І строк розгляду цього питання – 7 років. Йдеться мова про оцінку 16-го року. Цей майновий комплекс огороджений, його вже грабували декілька разів. І в мене виникає питання, може це і є більша шкода для держави оця провадження такої справи. Вона буде слухатись десь в жовтні в суді. І питання, хто як до цього допустив, є проблематичним. І я розумію, що це акція НАБУ. Вона передає прокурору, вона дала, передала цю справу, і вже прокурор бідкається, правильно чи неправильно. Може, треба, щоб була і відповідальність слідчих, а не тільки оцінювач. Бо у нас зараз і судовий ЦР, експерт або оцінювач винні. Винні, як у, мені здається, як у Крилова. Ти винуват уж тим, що хочеться мені кушати. Слідчий можливими способами буде доказувати, що його експертиза вірна. Закінчуючи, я думаю, що по результатам нашої дискусії ми не можемо надавати якісь рекомендації і щось вирішувати, але ми можемо зробити, тобто, чи робочу групу, чи доручити присутнім, тим, хто зважиться на це, підготувати відповідний інструктивний лист, який регламентує ретроспективну оцінку. Я вибачаюсь. Чим відрізняється оцінка нерухомості від будівельної експертизи? Зразу перше зауваження. Оцінюючи розглядає нерухомість як єдність двох фізичних складових землі і поліпшень. Як це сприймає ринок? Ринок не поділяє. Це вартує стільки. Квартира з урахуванням вартості вигод міста розташування. Садиба разом з землею. Офіс – вигоди місця розташування. Ми можемо поділити вартість між вкладом землею і неземлею. Суд, будівельна експертиза враховує, що тільки виконання будівельних робіт, базуючих на кошторисі. Оцінювач, коли розглядає кошторис, а ми розглядаємо кошторис, коли це необхідно для визначення вартості земельних поліпшень, розглядаємо як один із документів, і такий, що потребує порівняння. Ми не можемо взяти один кошторис. Ми маємо взяти декілька кошторисів на подібні об'єкти і узагальнити, привести їх деякому. А потім, і це лише один компонент вартості, який ми визначаємо. Далі йдуть сукупні витрати, включаючи ризики будівництва. Далі йдуть фінансові витрати на будівництво, на маркетинг, на прибуток девелопера. То, з чого будується ринкова вартість завершеного розвитку об'єкту. Будівельна експертиза враховує тільки незначну частину цих витрат. Мало того, ще й коли, в чому ще різниця? Ми за міжнародними і нашими стандартами враховуємо вигоди місця розташування. Чи є документ, підтверджаючий право на землю, чи його нема.
Ми маємо це робити. Ми вказуємо, що документів нема, але ми він же користується, тобто він присваює вигоди місця розташування. Міжнародні стандарти за таких стран, як ми, країн, які не досі не оформлені в належному вигляді права на землю, пишуть, оцінювач має встановити нормативний розмір земельної ділянки і визначити, скільки вона вартує ринкову вартість цієї землі. Можеш потім відмонусувати, скільки вона що вартує її оформлення. Але ви знаєте, стаття 120 Земельного кодексу переходить право на будівлю, переходить право на землю. Будівельна експертиза, нема документів, я не розглядаю вартість землі. От і ця різниця. Що в дощі два студенти. Дякую вам. Да. Мікрофон тільки дайте, будь ласка. Хотів би зазначити, що пан Микола правильно сказав, що згідно статті 2 Закону України про судову експертизу, законодавство про судову експертизу складається з Закону України про судову експертизу і інших нормативно-правових актів. Відповідно до Закону України про оцінку майна, діяльність судових експертів пов'язана з оцінкою майна, тобто визначення вартості, повинна враховувати положення Закону України про оцінку майна. Відповідно 8 чи 9 статті законодавства за Закону України про оцінку майна, оцінювач, він же, підрозуміваємо, судовий експерт, має використовувати національні стандарти. Тобто, якщо представити, що Яків Ісакович, як судовий експерт, визначає ринкову вартість об'єкта нерухомості, і як оцінювач визначає ринку нерухомості, у нього алгоритм визначення цієї вартості буде однаковий, і вартість буде однакова. І ще хотів би додати по вихідним даним, відповідно до пункту 3 національного стандарту номер 1, вихідні дані – це документи, в яких міститься характеристика об'єкта оцінки. Джерела інформації цінової, які використовує той же судовий експерт, це не є вихідними даними, виходячи з цього положення. Тобто, визначаючи вартість майна, обладнання, рухомих речей, алгоритм у судового експерта і оцінювача повинен бути однаковий, не дивлячись на те, що в реєстрі методик судових експертиз міститься безліч методик проведення оцінки майна. Вони не суперечать національному стандарту номер 1, якщо ми кажемо по обладнанню і рухомим речам. І якщо вони навіть суперечать, то судовий експерт повинен керуватися національними стандартами оцінки. Призначається в розрізі проведення експертизи, призначається повторна експертиза, і в суді експерти доказують свою правоту. Безумовно, з теоретичної точки зору, коли ми кажемо про оцінку висновку експерта, ми кажемо, що суддя має оцінити як дослідницьку, як вступну частину, скільки стаж, які методики використовуються, дослідницьку частину і висновки. Але ми прекрасно розуміємо, для того ми звертаємося до фахівців в інших галузях знань, що ми спершу дивимося, будь-який суддя дивиться на висновок. Висновок. Розібратися в дослідницькій частині, ну, зрозуміло, що суддя, не будучи цим фахівцем, навряд чи зможе до тих пір, поки не буде
поруч лежати інша експертиза, і тоді він вже вирішує, така методика, не така методика, чи є суперечності в дослідницькій частині тієї первісної, ну, скажімо, експертизи, яка надається однією стороною, чи ні, немає. Ну, і в будь-якому разі закон каже, що суд зобов'язаний в цьому випадку призначити повторну експертизу. Даже не 5, вы имеете право назначить дополнительную экспертизу. У вас есть такие права, да? Нет. Якщо є інша експертиза і каже, що 2 плюс 2 все ж таки 4, ну, так будемо, так? То безумовно тоді призначається повторно. Якщо у нас є висновок експерта, де 2 жди 2 – 5, то ми при відсутності спору, це змагальний процес, як в цивільному процесі, так і в кримінальному. Дозвольте трошки свою думку висловлю. В усіх процесуальних кодексах, усіх процесуальних кодексах є правила для суду, як він дивиться на експертизу. Воно загалом зводиться до простого правила. Жодна експертиза не має для суду заздалегідь визначеної сили, істини. Тобто суд, якщо стикається з ситуацією, де він бачить, що в експертизі написано 2 плюс 2 равно 10, суд без проведення інших експертиз має право самостійно оцінити ці висновки, відхилити цю експертизу, оскільки, на думку суду, ця експертиза не відповідає критеріям об'єктивності і наукової достовірності, і не враховувати цю експертизу як доказ у справі. Це право суду оцінювати доказ за власним переконанням. Є такі прецеденти. Є такі прецеденти, звичайно. Я ж вам сказав, так, з теоретичної точки зору, яким чином суд оцінює висновок експерта. Так, але дійсно, в більшості випадків... Пробачте, ну ви розумієте, коли дійсно сторона захисту вкаже, що, ну, очевидно, неправильно арифметичний розрахунок зроблений, то безумовно судді легко сказати, чому ви правильно сказали, і я сказав, що немає заздалегідь визначеної сили цей висновок експерта, але закон вимагає, що у разі незгоди ти маєш як суддя мотивувати, чому ти не згоден. Да? Зрозуміло, коли ви кажете, ну, очевидно, то безумовно можна очевидно на очевидне сказати. Але якщо це складні експертні дослідження, коли використовуються різні, скажімо, методики, стандарти, ну, чи може суддя дійсно самостійно мотивувати, чому він відкидає цю експертизу? От, тут дуже повністю, так, тут так, повністю... Можливо, дивіться, в практиці є такі випадки. Дивіться, повністю пошу. Якщо виходити з питання експертиз, де 2 плюс 2 равно 10, можна, але дійсно, оскільки реально, це поодинокі випадки, але реально практика виглядає наступним чином. Дійсно, суд виходить з того, що він досліджує складне питання, яке потребує спеціальних знань. І якщо у судді є сумніви, не той випадок, коли 2 плюс 2 равно 10, а коли, можливо, там більш складні, набагато складніші питання, то тоді суд, враховуючий спеціаліст, він не буде брати на себе, і не має, до речі, брати на себе відповідальність самостійно проводити експертизу. І в такому випадку дійсно краще послатися на те, що... Ну, і призначити нову експертизу. Більш того, суд може на це звернути увагу і дійсно призначити повторну експертизу і завдати додаткові окремі питання. Він може заклопотати, якщо ті випадки, коли обов'язково суд призначає експертизу, в інших випадках лише за клопотанням сторони. Тобто, ну, принаймні в кримінальному провадженні на це звертається увага. Якщо суд буде за своєю ініціативою проявляти активність, то він буде стороною, скажімо так, на нього сторона скаже про упередженість. Тобто, якщо не буде клопотання, суд навряд чи зможе призначити нове експертне дослідження. Ну, це питання таке. Дякую вам велике. І вибачте, що ми перейшли на вже якісь процесуальні моменти, бо це не стосується фактично теми. Ми прийшли подумати про проблематику і подумати, як її вирішити, а не говорити про те, чому зараз щось не відбувається. Далі. Ми нарешті приходимо до ретроспективної оцінки майна майнових прав.
і хотів би задати питання спікерам. На вашу думку, це компетенція судових експертів чи оцінщиків, все ж таки, ретроспективної оцінки? Це компетенція спеціаліста, якому, який має і здоровий глузд, і раз, совість – два, компетенція – три. Тому ми маємо повторні експертизи, треті експертизи, бо той судовий експерт, я дуже рідко бачу судові експертизи, які відповідають професіональному рівню. Я бачу, що дуже багато упереджених, як розвиток отої постанови, де вже визначена шкода, які наніс оцінювач. Я би не протиставляла експерта судового і оцінювача. Якщо вони діють професійно, відповідно до норм, які встановлюють нашу діяльність, вони мають отримати один і той же результат. І там, і в одній спільноті, і в другій є помилки, упередженість, куплені результати, геть усе. Але ретроспективна оцінка, така ж оцінка, як і всі інші, має виконуватися спеціалістом, який має для цього спеціальні фахові знання. Кажу, міжнародні стандарти і міжнародна практика каже, що це робить незалежний оцінювач. Судовий експерт не може. У нас може, за нашим законодавством, значить, і ми, і вони, судові експерти, коли працюють професійно, можуть виконувати оцінку, в тому числі ретроспективну. Я розумію, питав більше в контексті повноважень, наприклад, на те ж саме витребування документів. Чи це... Ми маємо більше свободи, аніж судовий експерт. Ми в цьому плані більш незалежні і ми маємо більше інструментарію, більше підходів до визначення самої ретроспективної оцінки. Тут ще один маленький момент. Як правило, оцінювач працює в одному регіоні тривалий час, у нього зберігається та первинна база, яка може слугувати доказом. Тобто це не наскоком, от з'явилася потреба, і я говорю. Це, як правило, фахівець цієї галузі. Дякую. Дозвольте, тут є така проблема. Насправді, у кримінальних провадженнях це не може бути робота експерта, в тому числі по встановленню ретроспективної оцінки, встановлено спеціалістом. Я зараз дуже конкретно поясню. І проблема, на мій особистий погляд, кроється в тому, через різне розуміння методологічних рекомендацій для призначення проведення експертизи, затверджених Мін'юстом. Поясню, в чому проблема. Наприклад, в інших юрисдикціях, в цивільній, в адміністративній, там звіт оцінювача, як документ, як висновок фахівця, може бути використаний як джерелом доказів у цивільному процесі. У кримінальному процесі є чіткі визначені джерело доказів, де виключно судовим експертом може встановлюватися по злочинах, підкреслюю, питання, які віднесені до спеціальних знань. Є виключення, може бути джерелом доказів звіт оцінювача, як звіт спеціаліста, по проступках. Це нещодавно, в 20-му році, внесли зміни. І дійсно, можна звернутися, слідчий може звернутися до слідчого судді з клопотанням, щоб висновок спеціаліста було прийнято як джерело доказів для доказування саме злочину. Так, це щодо тяжких критерій, так. Але в чому тут... Тут вже... Так, питання вже, просто ми кажемо про форму, незалежності від того, яка саме цей висновок спеціаліста. КПК взагалі, кримінальне процесуальне судочинство, не містить взагалі поняття оцінювач. З точки зору кримінального процесуального закону, це спеціаліст.
І тут я дуже от хотів би важливу річ, чому, от як ви сказали, да, оцінювач має більше незалежності, ніж експерт. Тут справа в тому, що у зв'язку з категоричними і більш суворими критеріями доказування кримінальному судочинстві до судового експерта більше вимог з точки зору незалежності, неопередженості і унеможливлювання впливу, підвищені гарантії незалежності конкретного експерта. І тому критерії роботи експерта, вони такі більш суворі, ніж для спеціаліста, щоб ніхто не міг будь-яким чином втрутитися. З приводу збирання доказів експертом, дійсно, експерт не може, але тут, ну, правильно, треба розмежовувати вихідні дані, це коли разом з постановою про призначення експертизи надаються, наприклад, конкретні договори. Але якщо експерт встановлює якісь ринкові статистичні дані, він може використовувати, відповідно до методик, використовувати різні інші джерела, там класифікатори, наприклад, ну, такі посібники, це можна використовувати експертом. І мені здається, в будь-якому разі, в кримінальному судочинстві, будь-яка вартість має встановлюватися саме судовим експертом. І тут потрібно ініціювати певне роз'яснення, внесення змін, розширення переліку, можливо, судових експертиз для того і визначити методологічні особливості проведення саме судових експертиз з визначенню вартості майна та майнових прав і таке інше. Я вважаю, що на сьогоднішній день саме в кримінальному судочинстві в цьому є проблема. І це можна розробляти певні рекомендації. Да. Доброго дня, колеги. Хотів би три маленькі репліки. Перше, просто нагоди, потім забуду цю інформацію. Ми подібне питання розбирали на одному з поважних заходів. Був представник, я не знаю, всі модні названня в Мін'юсті, але є директорат, який займається саме напрямком поліпшень у Мін'юсті. І вони, ну, ця людина була адекватна, ну, з того, що, ну, всі розумієте, можна ще проказати про реформи, а можна показувати, що роблять. І це все напрацювання, вони дуже багато роблять чого. І там всі питання, незалежність експертів, всі питання щодо того, як зменшити кількість криміналістичних експертиз, ну, вибачте, зняти монополію з криміналістичних експертиз, розглядаються, щоб трошки державу підвинути у цьому питанні. Тому, коли будете проробляти це звернення, просто я знаю, ну, куди це звернення, хто цим, ну, багато, вже там два роки активно працює. Далі, хотів би підтримати Сергія Борисовича, бо для нас, я бачу, що тут половина аудиторії кримінальні адвокати, половина експерти. Для нас, ну, це, нам не потрібні зміни в кримінальний процес. Ми як істину знаємо процес, не буду коментувати. У нас все працює. Тобто для нас і дуже поважним є висновок спеціаліста, і висновок експерта, ми його по-різному використовуємо для різних цілей у доказуванні. І повернутися до останньої ремарки, хотів би сказати, що по суті все зводиться, дивіться, до такого поняття, що там, де є держава, якась монополія, там все погано. Це можна розглядати. Приватні нотаріуси з'явилися 20 років тому, потім приватні державні виконавці і просто виконавці. І все йде до того, що якщо б держава відпустила монополію на судові експертизи, ну дивіться, ну коли з'явилися, ну хто розуміється, хто приватні, ну, я, вибачте, так буду дуже, можна на сленгу казати, приватні судові економічні експерти, то адвокати просто видихнули, боже, можна звернутися і не боятися, що там залякані судові експерти, інколи правоохоронцями, тобі відмовлять у будь-якій експертизі. І якщо в нас дуже просто все, якщо, ну, всі будуть працювати над тим, щоб держава відпустила ці методики, дозволила всім експертам працювати, бути судовими експертами, всім, хто бажає, умовно кажучи, приватними, то немає, ну, взагалі не буде сенсу збиратися. Кожен приватний експерт скаже, та, ну, навіщо тобі йти до державного експертної установи, я на себе візьму відповідальність, зроблю об'єктивну оцінку. Ну, я, скажімо так, не можу більше казати, але я думаю, всі погодяться, що це ближче до істини. Дякую. Адвокати теж колись були, скажімо так, в системі, а тепер ми вільні. Ну, так.
Да. Щоб завершити це питання, я задам одне питання, яке в мене в голові його не задав одразу, по ретроспективним, останнім, сподіваюся, до шановних оцінщиків. Скажіть, будь ласка, наскільки точно можна оприділити оцінку в ретроспективі, ну, тобто вартість? Це діапазон, чи це точна цифра може бути? Діапазон, ну, в практиці оціночної, це не дуже гарний показник. Коли виникає, ну, коли ми дивимося на діапазон, коли аналізуємо ринок, і ми завжди намагаємося цей діапазон що? Звузити. За допомогою там, ну, є методи. Чому? Бо чим більше діапазон, тим вище, більше невизначеності оцінки. Я ж можу взяти і крайні значення, і десь середні, а ми намагаємося визначити середні як найбільш типові, з похибкою десь 90, менше 5%. Це вважається добрим. Ретроспективна оцінка, чим ближче вона до сьогоднішнього дня, тим вона що? Точніше. Бо коли йде 16-й рік, 2001 рік, це, ну, дуже, ну, проблематично вийти на більш-менш точний результат. І я би, ну, не бралася робити ретроспективну оцінку, яка відноситься на 5, 7, 10 років. Це вже не оцінка, це вже, ну, деякі судження, які базуються на тих даних, які я якось знайшла і можу сказати, що я їм вірю, і про це написати в звіті. Але точно напишу, що велика ступінь невизначеності цієї оцінки внаслідок того, що відсутні ринкові відповідні ринкові докази. Ще одна репліка. Будь ласка. Працює всі. Дивіться, ви питаєте, який діапазон. В цій серії практики оцінки в мене є брошура «Невизначеність і достовірність». Там 200 сторінок. Там посилання на 150 джерел. І кінцівка звучить так. Ретроспективна оцінка має зовнішню невизначеність і внутрішню, суб'єктивність. Бо два експерти ніколи не можуть визначити до крапки однаково. І є зовнішня. Я за діапазон, але в мене зараз деяка експертиза, яку я закінчив, там діапазон, чим він визначений? Він визначений тим, що я... Що? А, він визначений тим, що я розглядаю дві моделі оцінки. Не буду вдаватись в подробиці. І я не можу сказати, яка модель більш справедлива. І та, і та. Одна модель з точки зору продавця, облрада, друга модель з точки зору покупця, юридичної особи. В них уявлення про це майно різне. Не уявлення, а про цінність цього майна. Той купує це майно для того, щоб розвивати територію, а той продає те, що в нього на балансі. Різні точки зору. І тому я кажу, оце діапазон. Але цей діапазон в мене десь 10%. У листі фонду не дуже зручно написано до 25, це вже не оцінка, це вже якесь дійсне судження. І 25 ми розуміємо, якщо йде мова про мільйони, то це вже десятки мільйонів. Тому діапазон – це добре, але до нього треба відноситись дуже обережно і обґрунтувати, чому він
виник. Цей діапазон можна робити дуже просто. Я поставлю 5% поправка на торг чи 10%. І в мене вже виникне діапазон. Ні, я повинен обґрунтувати, яке більш справедливе коригування. І діапазон виникає при різних умовах, яке може бути використано зараз чи в майбутньому. Я ще раз повторюю, що ретроспективна оцінка – це не тільки фаховий рівень, це повинен бути високий фаховий рівень, і не кожен оцінювач чи судовий експерт повинен за неї братись. Бо то є багато аспектів, які стосуються аналітики, обробки результатів, представлення даних, достовірності, які в звичайній оцінці менше приділяється уваги, є ринок, ти попав в ринок, і дуже часто не потрібно бути спеціалістом, щоб визначити, що в цьому районі квартири коштують стільки-то. Але ж візьміть двох оцінювачів, у вас буде дійсно якийсь діапазон, такий чи такий. Тому, ще раз повторюю, ретроспективна оцінка – це один із найбільш складних видів, і треба усвідомлювати і відповідальність за цією оцінкою. То, що я роблю зараз, 4 чи 5 експертиз, завжди там стоять люди, є обвинувальні вироки, це відповідальність. Це не просто викуп за більше, за меншу вартість. Це відповідальність за судьби інших людей, які від тебе вимагають фаховості, ще раз повторюю, високої фаховості, совісті і здорового глузду. Дякую. Також в мене от питання. Ми визначили, що є види вартості, да, ринкова. І в мене з цього питання, чи можливо ви стикалися, за яких умов ринкова і спеціальна вартість одного і того ж об'єкта може збігатися? Чи це взагалі можливо? Спеціальна? Так, так. Спеціальна виникає завжди, коли у конкретної особи є інтерес або до майна. Ну, самий простий приклад. У мене земельна ділянка поряд з Яковом Ісаковичем. Я буду йому продавати вище, мою ділянку, вище за ринкову, тому що він буде мати вигоду. Тобто не буває так, щоб спеціально, якщо ми правильно розуміємо, збігається з ринковою. Спеціальна вартість – це саме надбавка до ринкової, щоб відобразити інтерес. Зараз в міжнародних стандартах поняття спеціальна вартість немає. Його замінила синергетична вартість, що відображає той же вплив і ефект. Останній раз я знайшов спеціальну вартість у 2007 році в міжнародних стандартах. Ринкова вартість може збігатися з ліквідаційною вартістю, з справедливою вартістю. Вартістю, да, у використанні може. Да. Але коли існують особливі умови, як то інвестиційна вартість висувається вимоги з точки зору інвестора, чи ось спеціальна за рахунок особливого інтересу у покупця, ну, навряд чи. Один приклад. Прийшов замовник і каже: іпотека, в мене спеціальне обладнання, яке потребує дуже високого рівня облаштування. Я оцінив спеціальну вартість по це обладнання, там чіпи робили, і воно стоїть 100 мільйонів. Він приходить потім і каже: ця спеціалізація відпала, я зараз виконую, я зараз іпотека, мені потрібно просто як виробниче приміщення. Я кажу:
От тепер та вартість, забудь про неї, це вартість просто ринкова. Там в тебе були спеціальні вимоги до підлоги, до стелі, до пилі і так далі. І тому була спеціальна вартість, таких приміщень нема. Зараз в тебе звичайна промислова приміщення, тому є ринкова. За свою 30-річну практику я лише один раз стикнувся з спеціальною вартістю. Дякую. Можливо, ще з приводу саме ретроспективних експертиз є в залу запитання. Будь ласка. Доброго дня. У мене питання щодо відношення от спільноти оцінщиків, експертів до такої можливості проведення ретроспективної експертизи, коли, от приклад, в населеному пункті немає об'єктів порівняння ретроспективних, тобто там якісь 17 рік і так далі. Але є сусідній населений пункт, в якому є такі об'єкти і є є динаміка зміни цін, статистика. І от береться динаміка зміни цін з одного населеного пункту і накладається на сьогоденнішню вартість об'єктів майна, тобто вона ретроспективно відраховується. Але ще такий аспект, що ці населені пункти, вони різні по своєму розміру, статусу і так далі. Ну, наприклад, Обухів, Київ. Наскільки це буде об'єктивно? І чи можливо взагалі це використовувати? Обухів, Київ не треба було порівнювати, але це можливо. Відсилаю документ. Постанова 326 про порядок визначення майнової шкоди, збитків і так далі. Додаток 1. Загальні засади оцінки збитків і так далі. Категорія надійності вихідних даних. Ви назвали третю категорію надійності. Це передбачено. Це найнижчий ступінь надійності. Але це може бути. Коли ви берете тенденції з ринку, екстраполюєте на ситуацію, що є, і приймаєте їх як... Там так і сказано. І в іншому населеному пункті. Прямо є такі слова. А от наскільки динаміка зміни цін, вона відповідає по, ну скажімо, в окремому населеному пункті і по країні в цілому, або по регіону? Дуже слушне питання. Колеги, ви всі знаєте, є така поправка «Страновий ризик». Майте на увазі такий страновий ризик по всій території України. Справа у тім, що рівень цін на ринку формується, будемо казати, економічною, соціальною, екологічною ситуацією. У нас не однорідна країна. Один і той же об'єкт нерухомого майна, який за кошторисною вартістю має однаково на ринку в різних населених пунктах, тот же Обухов і Київ, буде мати різну вартість. На сьогодні карта, цінова карта і карта ринкових показників дуже змінилася в Україні. Ви знаєте чому? Є регіони неактивних ринків, там немає угод, там нема на що спиратися. І є навпаки регіони, в яких дуже активізувався ринок, і там багато даних про угоди, але існує ризик так називаємо ажіотажного попиту і спекулятивної мотивації продавців. Змінилася картинка, треба аналізувати. Але користуватися даними для ретроспективної оцінки тенденціями, що були, можна. Дякую.
Да, ну, у нас крайня частина, у нас трошечки часу ще буквально лишилося, але хотілося б чути. Наступним за звітом ми розуміємо, що часто йде рецензування. І от хотів поцікавитися, як працює система рецензування звітів з оцінки майна, і що можете сказати з приводу механізму притягнення оцінюючого до відповідальності. Мені здається, що рецензування – це найбільш розроблена система в оцінці. Є критерії, в стандартах встановлюються, мені здається, що я вже написав про все. У мене брошура є контроль якості. Ми знаємо, що у нас є три категорії. Добре, є недоліки, що не вплинули, що вплинули, неякісне. Система рецензування, є лише одна помилка в законі. Там прирівняні фізичні особи, які мають дворічний стаж роботи і експертні ради саморегулюваних організацій. Я не знаю, чим керувалися автори закону, але уявіть собі, у нас в УТО експертна рада, це центральна, це 10 персон, заслужених оцінювачів, що мають досвід 10-15 років, що все оцінювало. І вони прирівнені к експерту, який має дворічний стаж. Система рецензування у фонді розроблена дуже якісно. Є, якщо замовник рецензії невдоволений якістю, він подає на екзаменаційну комісію. Там теж спеціалісти фахові розглядають через внутрішнє рецензування і виносять вирок. Але ж усі ми не без гріха. Є рецензії фонду майна. Тут є людина, яка причетна до цієї ситуації, коли під впливом різних обставин винесена рецензія фонду неякісна. Були в мене ситуації, коли я виконував як голова експертної ради рецензію одної якості, а фонд іншої. Да. Були, я написав другу категорію, тобто звіт відповідає нормам, фонд четверту. Була дискусія, ну і не те, що я переміг, але істина в тім, що оцінювач, потім у нього забрали сертифікат, потім сертифікат повернули, все залагодилось. Є збої по рецензії, но вона не потребує, ця система не потребує якогось зміни, покращення і так далі. Є саморегулювані організації, якщо їх рівень, як в УТО, досить високий, то отримати позитивну рецензію на поганий звіт майже неможливо, бо це ну, і честь, і достоїнство організації, яка вже на ринку 30 років. Погано лише одне, що коли йде суперечка між судовою експертизою і оцінкою, то оцінка може бути отримати рецензію позитивну чи непозитивно, а судова експертиза не підлягає рецензуванню, йде складний шлях скарги, розгляду Мін'юста і так далі, і так далі. Тобто непрозора ситуація і дуже складна. Що касається рецензування, то трапляється, що на одну роботу є і така рецензія, і буває таке, що рахунок 2-2. Дві позитивних, дві негативних рецензії. Но в фонді все ж таки є
здоровий глузд, є екзаменаційна комісія, в якій присутні представники різних саморегулюваних організацій, і кінець кінцем істина може, повинна перемагати, хоча істина не завжди перемагає, бо ми знаємо наші складні обставини і з оцінкою, і з іншим. Тому я не бачу тут поводу для обговорення, воно йде, є рецензії добрі, є погані, як і роботи. Що стосується, ще раз кажу, з судовими експертизами, це складніше. Бо з одної сторони ми маємо звіт, який можна рецензувати, з другої сторони судову експертизу, яку не можна рецензувати. От все, що я хотів сказати. Доповню, рецензент несе таку ж відповідальність за неякісно виконану рецензію, як і оцінювач за неякісно виконану роботу. Його також у нього також можуть забрати сертифікат. І вже є практика, да. Є практика, що щодо, якщо судовий експерт склав висновок судового експерта, а на нього складено рецензію оцінювачем. І це має може бути? Я знаю факти, які так відбувалися, що на судових експертах оцінювачі складали свої рецензії. Пасько Роман Миколайович, Інститут судових експертиз Київський. Дивіться, справа в тому, що щодо рецензування оцінювачів, рецензування експертів. В законі про оцінку майна чітко передбачена процедура проведення рецензування оцінки звітом про майно. Щодо рецензування висновку експерта, така процедура передбачається лише, нормативно передбачається, лише при умові проходження навчання експерта, підвищення його кваліфікації. Якщо на експерта є скарга, яка передається в Мін'юст, вона розглядається, передбачена процедура дисциплінарної комісії, де комісія розглядає цю скаргу, і приймається рішення щодо подачі цього висновку на аналіз висновку. Тобто зараз ця процедура називається аналіз висновку, складається довідка. Те, що в нас, скажімо так, це як воно юридично передбачено і які є нормативні правові акти щодо проведення рецензування і аналізу. Те, що фактично ви зазначаєте, скажімо так, деякі фахівці, оцінювачі або ще хтось інший проводить, скажімо так, рецензування висновку експерта, на жаль, це питання, воно не врегульовано абсолютно. І це, скажімо так, виходить за межі якоїсь юридичної складової. Тому питання щодо проведення рецензування висновку експерта, воно, я дивуюсь, коли в суд такі документи надаються, і відповідно потім судом приймається рішення. От щодо цього питання. Роман, таке питання. Є випадки, що судового експерта лишають? Звичайно. Звичайно, є. Звичайно, є, повторюсь, є звернення зацікавлених осіб. Сторона. А питання в чому було, що може оцінювач, так? Рецензувати висновок? Ні. Ні. Тільки звіт. Є. Це порушення законодавства. В першу чергу, як у оцінювач, такий експерт несе відповідальність за складений ним документ. Більш того, порівняно з оцінювачем, експерт також в своєму висновку підписується про кримінальну відповідальність, як мінімум за двома статтями. Ну, дуже рідко за третю ще буває. Я розумію про суть питання. Ми не про розстріл. Да. У нас більш така м'яка ситуація. Так, несе відповідальність. Немає права оцінювач писати рецензію на висновок. Немає. Складено відповідно до закону України. Ну, в Міністерстві юстиції є дисциплінарна, скажімо так, є центральна екзаменаційна комісія, в неї є дві палати, кваліфікаційна і дисциплінарна.
Якраз скарга подається в дисциплінарну палату, вона колегіально приймає рішення, там, чи є підстави, чи нема підстав. І... А так в тому случаї, ви сказали, що є ще повернення рецензу, повторюсь, саме щодо рецензування висновку експерта. Воно можливе лише при умові стажування експерта. І, тобто з метою визначення його рівня знань або при підвищенні його кваліфікації. Все, більше тобто підстави для проведення рецензування висновку немає. Якщо в нього наявні якісь порушення висновку експерта, це вже йде в рамках проведення дисциплінарного провадження. Є така процедура, тобто і проводиться аналіз цього висновку. Складається відповідний документ, який називається довідка. І вже комісія наступним етапом приймає рішення, притягувати експерта до дисциплінарної відповідальності чи ні. І є декілька теж дисциплінарних стягнень. Тобто, які рівні є покарання? У нас три. Дати рекомендації, підвищити кваліфікацію. Так, ну, тобто є, скажімо так, два рішення. Або притягнути, або не притягнути. Якщо притягнути, є три рівні відповідальності. Тобто його попереджають про його проступок, але, скажімо так, і про це вноситься в реєстр. Без наслідків, так? Без наслідків. Друге, це призупиняють дію свідоцтва на якийсь певний період. Від одного місяця і більше до року. Або позбавляють кваліфікації. Про кожне з рішення є реєстр атестованих судових експертів. Про кожне з рішення вноситься в цей реєстр до даного експерта. А вже до головної відповідальності вже далі повинно слідство. Можна задати вам питання з приводу притягнення експерта до відповідальності? Це питання таке. Якщо експерт працював в спеціалізованій установі, ну, при будь-якій. Неважно. Але потім він звільнився. Питання. Він зараз звільнений. Чи можна його, експертна комісія при Мін'юсті, притягнути до відповідальності? Тому що вона, чи вона відправить його до відповідної комісії спеціалізованої установи, де особа вже не працює? То як тоді притягнути такого експерта до відповідальності? Ви ж як адвокат, мабуть, розумієте, як можна людину притягнути до дисциплінарної відповідальності, і по тих критеріях, які я назвав, якесь стягнення прийняти, якщо в нього взагалі немає кваліфікації на той період? Ну, експерт провів неякісне експертне дослідження. Він же не працює. Чи можливо його якось притягнути, чи ні? Повторюсь, в дисциплінарній комісії це вже, яким чином? Тобто це неможливо. Наприклад, експерт продовжує працювати, наприклад, самостійно або і в іншій вже установі. Але він вже не працює там, де працював раніше. Експерт досі експерт, проводить експертизи, є експерт, але він не працює в тій спеціалізованій установі, де працював раніше. Наприклад, працював в МВС, перейшов в Мін'юст. Або працював при СБУ в спеціалізованій установі. Я думаю, тут більш таке вузьке ваше питання, тут треба, мабуть, до Мін'юсту до нього звернутися, щоб надати відповідь на ваше питання. Добре, дякую. В твоєму відділі когось наказували? Так. Ну, це добре. Дякую. Можливо, ще й... Ще... А ти наказували ще при Буратевичі, а при тобі ні. Бо я знаю одну експертизу дуже погану. Ми поговоримо. Треба наказати. Ну це вже... Да, оцінок я знаю безліч, але я кажу про твій відділ. Ти ж не кажеш? Да. Да. Поговоримо. Колеги, в нас вже, вже захід підходить до кінця. Ще, будь ласка, одне питання буквально. Це дуже
ускладнює роботу по оспорюванню цих висновків експертів? Я щиро всім дякую, нас вже час вичерпався, навіть трішки більше. Як я вже зазначав раніше, від Асоціації правників України ми підсумуємо всю дискусію нашу і, відповідно, будемо рухатися далі, щоб результат у нас сьогодні був в якихось в вигляді позитивних змін, рекомендацій і уніфікації, в першу чергу, судової практики. Всім щиро дякую і вдалого дня, і тихих вечорів і ночей. Всього доброго.